Найбільший у світі виробник програмного забезпечення компанія Microsoft та інтернет-компанія Yahoo підписали угоду, яка, на їх переконання, може потіснити з ринку пошукових систем компанію Google. Угода підписана на 10 років. Вона передбачає спільну роботу двох компаній у розробці ефективніших пошукових механізмів, а також об'єднання зусиль на ринку інтернет-реклами. Виконавчий директор Microsoft Стів Балмер уже заявив, що завдяки цій угоді користувачі інтернет матимуть вибір на ринку, на якому наразі домінує лише одна компанія – Google, яка зараз обслуговує близько 70% усіх пошукових інтернет-запитів у США.